Електронні петиції стають дедалі популярнішими серед чернівчан. Без зайвої метушні громадяни можуть звернутися до владників із наболілими проблемами. Так жителі Гравітону запропонували створити у їхньому мікрорайоні парк. Ініціативу вже підтримала достатня кількість людей, аби її розглянули у міській раді. Та чи гарантує це появу парку, дізнавалася Ірина Шевчук. Створити парк Гореча на території мікрорайону Гравітон у міській раді запланували ще у травні 2014-го. А зараз питання знову порушили. Цього разу за справу взялася громада. Це великий спальний район, де, на жаль, немає не просто парку, а місця, де можна матерям з немовлятами, з дітьми прогулюватися. А тому на сайті міської ради чоловік зареєстрував петицію про створення парку на Гравітоні. 250 підписів уже є. Але не все так просто, розповідає головний архітектор чернівців. Потрібно робити проектно-кошторисну документацію. На це повинні виділитися кошти. Кошти повинні закластися в бюджет. Тому, скажімо, ці ініціативи не можуть бути виконані вже й негайно. Однак подібні перешкоди людей зупиняти не повинні, переконана Наталія Хілько. Ці люди, які звернулися, повинні і далі не скажімо, відмовлятися від своєї ініціативи. І закликає приходити громадян на прийоми, аби разом підготувати відповідні документи. Щоб вони приходили в департамент незалежно, звичайно, краще в прийомні дні, так, тому що нам потрібно працювати, приходили на консультацію. І лише подолавши бюрократичні перипетії, можна переходити і до більш практичних питань. Оце школа, за школою, тут оця зелена зона по генплану. Нині ландшафт території, де планується створити парк, має деякі особливості. А тому підходити до реалізації проекту варто поступово, розповідає Наталія Хілько. Наприклад, перший етап – зразу влаштувати зону відпочинку, тому що тут рельєф дозволяє. Чим складніший рельєф, його можна відкласти на майбутнє, не втручатися до неї. Тобто доріжки можна зробити поблизу, наприклад, цього району. А поки ведуться розмови про створення парку, жителі мікрорайону відпочивають на території школи номер 28. Сюди, ви бачите, постійно проходять діти, при тому, що зараз карантин, дітей досить багато, а взагалі в такий звичайний час тут, особливо літо, коли спека, асфальт плавиться, сюди проходить дуже багато дітей, від зовсім малюсіньких до таких, як мій старший син, років 10-12. 28-ма школа популярна також серед спортсменів. Тут вони проводять тренування, адже іншого місця, де можна, приміром, займатися бігом поблизу, немає. Мало таких спортивних майданчиків, де могли б діти розвиватися. Тому новину про створення парку на Гравітоні чернівчани сприймають з радістю. Це непогана ідея, так рахую, тому що в цьому районі нічого такого немає подібного. І було б дітям де погратись, відпочити, батькам. Жителі Гравітону розповідають, у майбутньому парку хочуть бачити передусім облагороджене місце відпочинку, але ніяк не парк розваг. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.